Бог обирає на землі людей, кому б довірити найсвятіше – Слово. І він обрав його, простого хлопця з Подільського краю, і вручив йому неоціненний скарб – чудодійне Слово. Шановний Микола Костянтиновичу, вгамовуй спрагу своїм словом, напувай інших, подавай руку тим, хто прагне цього, лікуй душу, вселяй віру, прославляй Україну. Пісню «Молюсь за тебе, Україно» виконує лауреат всеукраїнських конкурсів Ірина Федоровська, музика Віктора Николишина. Дякую. Ну, наш любий ювіляр, поет-пісняр Микола Костянтинович, ви знаєте, ви справжній чоловік для мене, справжній патріот своєї країни і справжній офіцер-прикордонник. Професію захищати батьківщину обирають не тільки чоловіки, а й дівчата та жінки, які з гідністю і бажанням служать в Збройних силах, державних, прикордонній службі і в інших силових структурах. І дійсно, наші жінки, військовослужбовці, вони проявили себе з самої кращої сторони, мужні, сильні, відважні, наполегливі, добросовісні. І якраз про них я хочу, щоб почули зараз слідуючу нашу пісню «Жіноче обличчя кордону», але вона присвячена всім жінкам, які служать
збройних силах, які служать нашій батьківщині. Отже, пісня «Жіноче обличчя кордону», музика Івана, композитора Івана Хустового, а виконує капітан Олександр Кулеш. До речі, хочу його привітати, він нещодавно отримав звання капітана. Давайте зустрічаємо. Отже, пісня «Жіноче обличчя кордону». Починав мою таку музичну творчість.
Це він виконував пісні, і ми з ним, куди б не їхали по Україні, завжди завоювали призові місця, ставали лауреатом. Я хочу подякувати і ще раз хочу привітати його званням, високим званням офіцера капітана. І вважаю, що він є моя зміна. Я йому вважаю все саме найкраще. Подальше послання покинути. Поезія – це щоденник душевного стану. І якщо кожне твоє слово зігріти душею, якщо кожне твоє слово – сповідь, якщо твоє слово пронизало темряву ночі, і якщо кожне твоє слово допомагає там, на Східному фронті, якщо воно несе мир та надію на перемогу, тоді пиши. Його прочитають, його покладуть на музику, і просте слово стане величною піснею про героїв України, про її мужніх захисників. Пісню «Захисникам вітчизни» виконує народний аматорський гурт «Висота». Художній керівник, кавалер двох орденів Червоної зірки, учасник бойових дій Валерій Лобов. Ваші оплески, друзі! Я разом з вами аплодую цьому
нашому народному аматорському гурту «Висота», який, хочу сказати, 50 вже разів, більше 50 разів побував там, на Сході. І з піснями, різними піснями, і де тільки не звучать пісні, але вони настільки сильні, мужні, я скажу, настільки підтримують наших хлопців. І ви знаєте, я хочу ще запропонувати в їхньому виконанні, в чудовому виконанні, запропонувати, і сьогодні буде прем'єра пісня «Малюють діти трепетну весну». Ви знаєте, коли, перебуваючи на Сході, ми дарували малюнки нашим військовим, оберіги, які ми дарували, і таке, знаєте, було тепло, і сльози, я бачив сльози в очах солдатів, мужніх, сильних, справжніх. І виникла така ідея написати пісню «Малюють діти трепетну весну». Отже, пісня прозвучить вперше «Малюють діти трепетну весну» в виконанні нашого гурту «Висота». Будь ласка, слухайте. Будь ласка, зачекайте. Перш ніж прозвучить ця пісня, Микола Костянтинович, від нашого гурту прийміть найщиріші вітання, найкращі побажання з нагоди вашого, ну це першого ювілею, скажімо так. Подальшому, щоб ще другий був такий самий. І творчих здобутків, наснаги, благополуччя сімейного, злагоди усьому. І хочеться вам подякувати, тому що дійсно пісні, які написав Микола Костянтинович, сьогодні можна було б організувати творчий вечір Микола Флінта, гурт «Висота». Тому що їх вже стільки цих пісень, які ми виконуємо. І ті пісні дійсно, які ми в своїх поїздках на Сході виконуємо, вони дійсно несуть доброту, тепло і віру для наших військовослужбовців, що та справа, яку вони виконують, що їх підтримують, дійсно чекають. І повірте, мир буде. Дякую. Дякую, Микола. Дякую. Малюю діти трепетну весну і жду, що принесе у дім це свято. Чи очі від куль вони рятують і снарядів, добрішають із ними дні і ночі, як ненависний ворог б'є і зрадів, та в серці не вогонь. Бо біля серця дитячі ті малюнки, а у душі у них цвіте весна, що малювали їх дитячі руки, а у душі у них цвіте весна, що малювали їх дитячі руки. Малюють діти трепетну весну і ждуть, що принесе у дім це свято. Не хочуть вони гратись у війну, а все чекають, що вернеться з фронту тато. Того в небі голуб закружляє, надії промінь серці оживе. Дітей солдат з усмішкою згадає, і враз важка утома відійде. Гордяться діти мужніми бійцями, листи їм пишуть рученьки малі.
вони, мов янголята, разом з вами, мов квітниці на спаленій землі. Вони, мов янголята, разом з вами, мов квітниці на спаленій землі. Малюють діти трепетну весну і ждуть, що принесе у дім це свято. Не хочуть вони гратись у війну, а все чекають, що вернеться з фронту тато. Дякуємо. Шановний наш глядач, і наостанок нашої прекрасної творчої зустрічі ми подаруємо вам пісню, пісня, яка стала символом нашого творчого вечора. Пісня «Українці, єднаймось». Виконують творчі колективи Красилівської дитячої школи мистецтв «Соколята» та гурт «Барви». Музика Олега Стадніка. Війна, ну як могло так
святом вас, наш шановний Микола Костянтинович. Ваші оплески, друзі!